Зняти арешт, щоб приступити до ремонту споруди. Чергове засідання суду у справі зруйнованого будинку на Попудренка розпочинається другою спробою юриста міської ради проштовхнути своє клопотання. Оскільки, на нашу думку, арешт було накладено передовсім для забезпечення технічної можливості проведення будівельно-технічної експертизи, яка на даний час вже проведена, ми вважаємо, що таким чином потреба у подальшому в житті такого заходу, як арешт будинку по вулиці Попудренка, 16, об'єктивно відпала. Грудень 2016-го. Вночі люди чують, як тріщать стіни колишнього гуртожитку. Наступного дня стається обвал. Під руїнами двоє мешканців – чоловік та жінка. Рятувальники намагаються дістатися до обох. Хлопець озивається і його вдається витягнути з-під завалів живим. Його сусідка під час падіння перекриття, як встановили судмедексперти, отримала травми, несумісні з життям. Про те, що будинок аварійний, мешканці гуртожитку знали і в день трагедії зверталися до комунальників. Даже сьогодні. Визивали всіх, ми завтра приїдемо. Після трагедії фахівці Державного науково-дослідного інституту будівельних конструкцій дослідили споруду і визнали можливим її відновлення. На конкурсі вже визначили підрядника, це буде товариство УТБ «Інженіринг». Міський бюджет виділяє гроші на проведення робіт. А оскільки й експертиза будинку зроблена, то, на думку представників міськради, немає необхідності залишати його під арештом. Обвинувачення проти. Прокурор Роман Єременко наполягає, будинок слід лишити у статусі речового доказу. Судовий розгляд все ще триває. Зняття арешту є передчасним, оскільки це може потягнути з собою втрату, безповоротну втрату речового доказу. Потерпілі, мешканці гуртожитку, які вже понад рік не можуть повернутися у свої домівки, прокурора підтримують. І навіть підсудний проти зняття арешту. Адвокат екс-керівника комунального підприємства «Новозаводське» В'ячеслава Ніколенка вважає, що справжня причина обвалу будинку досі не з'ясована. Не встановлена причина в даний час обвалу. Поки не буде встановлена причина і усунення цієї причини, неможливо проведення взагалі будь-яких ремонтних робіт. Суд вирішив відхилити клопотання міськради, тож будинок залишається під арештом. Задоволене клопотання представника Чернігівської міської ради Шевченка про скасування арешту майна у кримінальному провадженні номер 12016200229312016 року відмовити ухвала оскарження не підлягає. Це було останнє в цій справі засідання, яке вела суддя Наталія Горбенко. Закінчився термін її відрядження до Чернігова. До цього Горбенко працювала на Луганщині. У лютому відбудеться перерозподіл, який визначить, хто продовжить вести справу далі. У слуханні оголосили перерву до 7 лютого.